з так капюшон в дівчинки виявилося величезне осколочне поранення шиї. Я навіть здивувалась, як в неї тримається взагалі голова. Я мала ще такі великі. На жаль, війна набагато страшніша, ніж ми могли б собі там уявити. Бо думали, що знаємо, що це таке. Десь бачили документальні фільми, читали документи якісь, але війна набагато-набагато страшніша. Після 2 тижнів тотальних обстрілів, боїв, вже практично по вулицям валялося багато мертвих тіл, які загинули переважно від осколкових поранень. І ці тіла ніхто не міг захоронювати одразу. Вони просто лежали на вулицях, біля будинків, на дорогах. Не могли захоронювати, тому що постійно велись обстріли, постійно вже почалися вуличні бої, і захоронити людей просто було неможливо. Практично не могли задовільнити свої базові потреби для життя. Тобто так, ти бачиш воду в джерелі, але не можеш підійти її набрати. Я рятувала десятки людей, які намагалися приготувати собі їжу на вогнищі в дворі, їжу для своїх дітей. Їм під ноги падали російські міни і розривали їм ноги, живіт, обличчя. Побачила дівчинку-підлітка, яка сидить, закриваючись однією рукою біля автівки. Автівка димілась, але ще не горіла. В автівці сидів молодий чоловік, якому я вже не могла допомогти. А лежала молода жінка, лежала в калюжі крові. Я повкала дівчинку для того, щоб вона швидко взяла свій рюкзак і йшла за мною. Весь цей час теж бомбардували і стріляли. Вона сказала мені, що в машині то був її відчим, а жінка, яка лежить, то її мама. Ми підійшли до мами. На жаль, із-за того, що я була пішки і в мене не було автівки, я вимушена теж була робити вибір. Я зрозуміла, що у дівчинки також є поранення руки. І фактично я не зможу донести її маму і дотягнути дівчинку, тому що по окровавленому одягу я бачила, що дівчинка втратила багато крові. Їй було десь років 16, вона була дуже худенька. І ми вимушені були швидко взяти рюкзаки. Мама, яка лежала, попросила, щоб я взяла ще не тільки рюкзак дівчинки, а й її рюкзачок, бо там було трохи їжі, грошей і документи. У мене ще був третій рюкзак медичний. І от з цими рюкзаками, з дівчинкою, я так взяла її під руки і дотягла до найближчого будинку, щоб надати першу допомогу, перебинтувати їй кровотечу. Ось так капюшон у дівчинки виявилося величезне осколочне поранення шиї. Я навіть здивувалась, як в неї тримається взагалі голова. Я мала ще такі великі стерильні компреси, які використовуються, коли є ампутації кінцівок. Я запихнула туди цей компрес і була вимушена прибинтовувати це разом з її кофтою, з толстовкою, бо на дворі було десь мінус 10 градусів. Я розуміла, що вона швидко замерзає і може втратити свідомість. Натягла куртку і мені ще довелось її вести близько 3 кілометрів до найближчої лікарні лівого берега під суцільними обстрілами. І фактично по всій нашій дорозі валялися тіла мертвих, вбитих людей. Живою довела. І, на щастя, ця дівчинка, її звати Лера, вижила. Вона потім знайшла мене в соціальних мережах, написала мені в месенджер. Нас було 7 чоловік, 2 сім'ї. Я, мій чоловік, моя донька, підліток, і ще одна сім'я з 2 дівчатами-підлітками. Я в цьому впевнена, що прийде час, і ми туди повернемося.